Формадол – таблетки від головного болю. Ірино, Юрію, ваш дует і взагалі ваша парочка спростовує думку про те, що дружби між чоловіком і жінкою не існує. Я хочу сказати відкритий секрет, що ми з Ірою називаємо себе брат і сестра, брателло і сістрело. Це мій друг, це мій брат, я дуже знаю гарно його дружину, це моя подруга. І Вікуся, вибач, будь ласка, ну люблю його, а що робить? Вікуся, а що? Я буду поздно, сьогодні буду це поздно. Це ще бізнес, якщо не прийде, то він у мене. Взагалі, а де легше, у жіночому кварталі чи чоловічому? Чоловічому мені, звичайно, приємніше. Дівчата навіть помітили те, що я на репетиції приходжу якось більш нарядніша. І мені просто це приємно, хлопці мене люблять. Мене запросили просто на декілька номерів 4 і 6 листопада. Будьте ласкаві, приходьте, я там вже буду. Людина, яка приїжджає з судочками на репетиції, ти це свята. Ну, а ти прикриття, що та, нехай люди знають, що ми всі нормальні люди. Оце. Ви готуєте вдома? Приїжджайте, всіх годуйте на репетиціях. Я живу у Юри Ткача дома, там я їм, там я й собираю судочки. Бо дома я, на жаль, не готую, бо немає взагалі, слава Богу, вільного часу. Це мої судочки, треба буде Вікі віддати. Вона просила. Зовсім скоро у вас день народження. А як будете святкувати? Ми з Юрою, ми можемо про це казати. Да? Ми в одному проєкті зараз йдемо, у нас повний метр, ми в одному кіно. І він є моїм чоловіком. Чому мені з ним і приємно? Бо вже не один день, не один місяць він є моїм Толею. І замітьте, ми не гавкаємося, все нормально, все поки ну хасло так. Успокойся, я тобі скажу. Це в мене питають інтерв'ю. Це булінг пошов, це булінг пошов. Ага, так слухайте, оце, що хотіла сказати, день народження. Нормально. Як будете святкувати? І що Юра подарує? Вона буде святкувати. Буде в мене вдома на кухні святкувати, і вони з дружиною сядуть, тортик ми тобі подаримо, дуже красивий, вкусний. Мені його на голову надіне, ще тебе знаю. Два подарим. Це крайній день зйомок фільму, і по закінченню його я буду празднувати свій день народження. Він, к сожалению, прийде. Ну, я його приглашаю даже. А я нікуди не буду уходити. Ми з тобою як в одну машину сядемо, так і поїдемо. Взагалі, ви талановите з дитинства. З дитинства брали участь у різних гуртках і, зокрема, співали в одному хорі з солісткою гурту Go A Катериною. Коли бачитеся, чи обговорювали цей факт і чи пам'ятаєте одна одну? Дитячий був хор «Червона калина». Линонька, і ми з Катєю там співали. Ми зустрілися уже після Євробачення, і, звичайно, вона мене пам'ятає. Ми спілкуємось в силу можливості вільного часу на даний момент, але так. Але вона спілкується більш часу з нами, тому, на жаль, з Гоуей немає часу спілкуватися. От якщо ми ходили разом на гурток, то я ходила, а вона співала. Та взагалі Юра гарно співає, ви співали у хорі. Чи не було ще вас дуетів? Дуже хороший дует. Чи то кінь стоїть. Це в терцю ми попали чисто случайно. Що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені. Та я дівчинонька. І так сцена. Don't you believe me?